Вже другий рік поспіль у Свалявському районі діє акція «Я святий Миколай» для маленьких мрійників. Суть такої благодійності полягає у тому, щоб подарувати свято тим, хто цього потребує найбільше. Це дітки півсироти, сироти, круглі. Цього року ми навіть вже теж пішли в дитячий будинок, взяли листи. Небайдужі вчителі, вихователі, батьки та всі охочі збирають листи до Миколая від тих діток, які не мають сімей, або їхні сім'ї не можуть подарувати їм бажане. Саме учителі, класні керівники, вони дуже добре знають проблеми кожної дитини і проблеми кожної сім'ї. І тому саме вони дивляться так, щоб листи писали дійсно ті діти, які сьогодні потребують чи того одягу, чи тих солодощів, чи тої речі, про яку вони мріяли, напевно, все своє життя. Далі ці листи вони передають пані Олександрі та співорганізаторкам акції Тетяні Гриньовій і Вікторії Лях. Разом з небайдужими феями пані Ельвірою та Мар'яною листи опрацьовують і виставляють на сторінку «Я святий Миколай» для маленьких мрійників у Фейсбуці. Кожен учасник групи може передивитися листи на свій бюджет, обрати собі лист і купити цей подарунок дитині. Бажання у дітлахів зовсім різні – від канцелярії, солодощів, косметики до велосипедів та мобільних телефонів. Є таке, що просять просто канцелярію, гарну ручку, гарний зошит. Є таке, коли просять і мобільні телефони, ну дітки, вони ж дітки, в школу ходять, там у когось є, у когось немає. Вони... Є такі, що написала одна дівчинка з Уклина, що вона дуже страшно хоче 4-колесний велосипед, бо вона його... у нас у сім'ї ніколи не було велосипеда. Ну, є таке, що одяг, багато є таких листів, де просять одяг. Наразі збір листів припинено і очікується на те, щоб небайдужі люди допомогли придбати усе, що дітки попросили у Миколая. До 15 грудня мають всі подаруночки принести, гарно запаковані, туди додають обов'язково солодкий подарунок всередину в коробочку, то все пакується, приносять нам у будинку культури, є там магазин такий, туди зносять, ми потім забираємо, розвозити будемо із 17 по 19 число. Минулого року вдалося здійснити мрію 170 дітей. І кожен із нас розуміє, що одна людина може допомогти трошки, а коли ми всі разом, ми можемо зробити дивні, неймовірні речі. Тож не будьте байдужими, долучайтеся до акції, зробіть для діток диво на свято і допоможіть у здійсненні маленьких мрій. Їхні щасливі очі та щирі посмішки варті того.